У суботу, 22 жовтня, у спорткомплексі «Будівельник» було не проштовхнутися. Великий бокс у рідному місті черкасці вже традиційно зустрічають аншлагом. У андеркарді головного поєдинку відбулося 5 боїв. Найбільше емоцій у глядачів викликав останній. У ринг вийшов інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO в середній вазі Максим Бурсак. Його супротивником став узбек Абдулазіз Матазімов. Видовищний бій закінчився достроково. За 3 неповні раунди Бурсак тричі відправляв свого опонента у нокдаун. Цей поєдинок добряче розігрів глядачів перед головною подією вечора. Свій титул чемпіона Європи відстоював боєць компанії братів Кличків Олександр Устінов. Його супротивником став росіянин Денис Бахтов. Велетню білорусу він суттєво поступається у зрості і вазі. Та попри всі прогнози, що бій завершиться достроково, росіянин мужньо вистояв всі 12 раундів та давав достойну відсіч опоненту. Очевидно, за це боксер завоював глядацьку симпатію. Наприкінці поєдинку публіка навіть вирішила, що росіяну вдалося відправити опонента у нокдаун. Олександр Великий впав, але від випадкового удару нижче пояса. До кінця поєдинку через велику гематому праве око Бахтова виявилося практично закритим. Незважаючи на це, Денис продовжував боротьбу. Проте одноголосним рішенням суддів перемогу отримав Устінов, чим глядачі були не дуже задоволені. Коли вже після бою Бахтов вийшов до журналістів, то сказав, що головну роль у цій поразці відіграла відсутність нормальної підготовки. На тренування у нього був лише тиждень. Ну, суперник неудобний, високий, длиннорукий. При якому маю дійстві він відходив назад. Попри відсутність нормальної підготовки, рівень бою Дениса високо оцінив тренер Олександра Устінова. Говорить, перемога дісталася їм нелегко. Непосредственно психологические характеристики Дениса и значительно выше. То есть он терпеливый, он вот такой русский славянский дух, который они бьются всегда до последнего. Тому що іностранці, вони все-таки ламаються на каких-то раундах. Програш Устінову зламав росіянина. Денис Бахтов зізнався, що вже думає про завершення кар'єри. Я думаю, що це був, мабуть, все-таки останній бой. Я не знаю, я, може, зберусь, звісно, з духом. Жена мене підтримує. Натомість білоруський велетень, окрилений черговою перемогою, вже мріє про майбутнє звершення на професійному ринзі. Хотілося б, звісно, подратися з чемпіонами, які... непосредственно вот с чемпионами мира. И если предоставится возможность, ну это классно будет. Независимо там Виталий Кличко, там Володя Кличко, Поветкин, Саша. Мария Гаврилян, Володимир Мельник, Вік Кановини.